Цього року головний лейтмотив урочистості на честь подвигу героїв Крут – шанування пам'яті бійців АТО, загиблих за незалежність України. У Красноармійську захід розпочався з урочистої ходи. Колона пройшла по проспекту Шахтобудівельників до площі Шибанкова, де продовжилась мітингом біля пам'ятного знаку Тарасу Шевченку. Учасники згадали загиблих студентів, які майже 100 років тому зі зброєю в руках мужньо захищали Україну від зовнішнього ворога. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати подвиг героїв, які поклали своє життя за незалежність України у далекому 1918 році. Адже не плин часу утворює відстані, а людська пам'ять. Чим довше ми пам'ятаємо історичні події, тим менше вірогідність їх повторення в майбутньому. Події далекого 1918-го мають багато спільного із сьогоденням. Так само, як і тоді, точиться жорстка боротьба між політичними силами на фоні фактичної війни. Надто мало уваги приділяється забезпеченню армії. Так само, як і зараз, першими на оборону держави стали прості громадяни, котрі йшли у бій не за владу, а за українську державу. Я вже майже 2 роки був волонтером, допомагав. По зову серця, ми добровольці, ми... Добровольно здесь, на этом месте, для того, чтобы защитить нашу страну. Это наша страна, это наш дом. Насамперед, подібні заходи спрямовані на виховання патріотизму та шанобливого ставлення до своєї історії у молодого покоління. І треба зазначити, що вони сьогодні були надзвичайно вражені згадками про подвиги своїх однолітків. Это, во-первых, самоотдача молодежи, которая посвятила, отдала своей жизни ради своей страны, которая не словом, а делом доказывала вот свою правоту, свою цель, свою позицию. Она четко была мотивирована и четко знала, за какие цели она будет бороться. Конечно, родину защищать. Пошел бы. Не страшно было бы? Нет? Конечно, страшно. Но пошел бы. А зная о том, что ты погибнешь, наверняка погибнешь. Но от тебя будет зависеть очень пошел много. Бы. Що ж, сьогодні кожен з нас має згадати і вшанувати наших героїв, а також зробити важливі висновки. Адже тільки ми самі здатні захистити своє право жити у незалежній, суверенній та заможній Україні та зберегти ті ідеали, за які вмирали юні герої Крут – свободу, волю, рідну землю.